щастя не в грошах, а в їхній кількості. Тому ми вийшли на вулиці міста, аби запитати у рівнян, яка зарплата, на їхню думку, є ідеальною. Я вам скажу, що якщо в доларах, а ідеальні для чого? Для вас, особисто для вас. Особисто так. Для мене, ну, щоб на розходи і на щоб жити. Баксів 400 в місяць, 4 на 27, ну так, десь 12-15, як мінімум. Це просто на розходи. Для, ну, грошей ніколи багато не буває, всегда мало. Я навіть і не знаю, важко щось не діятися, взагалі зараз знайти роботу з нормальною зарплатою, це дуже важко. Взагалі, дивлячись на те, ну, 3 тисячі – це мінімальне, якби, що могло б зараз взагалі бути. Для мене була б ідеальна зарплата. Та ідеальна зарплата взагалі не існує. Знаєте, якби я, не знаю, заробляв би 2000 доларів, то мені хотілося ще більше. Так що ідеальна зарплата не існує. Довольствуємося тим, що є зараз. Правильно? 1600-7. Я думаю, що навіть якщо жити десь в Рівному і немає де жити, то навіть знімати квартиру, такого не мають. Якщо за неї платить десь 1200, то десь 1400-5 щоб за місяць щоб було. Ну, понятно, всі люди хочуть більше, але... То, що ми маємо, то і маємо. Ну, а суму озвучити можете приблизно почати? Ну, 300 доларів – це більш-менш можна працювати. Головне, щоб робота, праця була у такого серця. Ну, я думаю, що зараз, ну, ціни, в принципі, рівняються до долара. Я думаю, що якщо в доларовому еквіваленті сказати, то 200-250 доларів – це, ну, нормальна середня зарплата була. Десь 300 доларів. На даний час нормально 300 доларів. Щоб прожити ще? Я навіть не знаю. Там в районі 10-15 тисяч, мабуть. Гривень чи доларів? Гривень, хоча б. Тому що мінімальні ці пенсії півтори, я не знаю, як люди проживають. Мільйон. Мільйон чого? Не менше. Доларів, звісно. Доларів. Тоді ви були повністю задоволені життям? Ні, от якщо два, тоді було. Грошей багато не буває. Хто задовольняється тим, що має, а комусь дійсно потрібен мішок грошей. Як би там не було, слід пам'ятати, що заробітна плата не лише необхідність, але й рівень вашої самооцінки. Анна Кіночик, Олена Сергієва, у ритмі подій.